Наталія Яресько повертатиме фінансову стабільність Пуерто-Рико. Про це колишній міністр фінансів України написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Вона стала виконавчим директором Ради з фінансового керування і контролю. Наразі в Пуерто-Рико великий зовнішній борг. Свої дії Яресько обіцяє спрямувати на зростання економіки країни, залучити інвесторів, створити нові робочі місця і підвищити стандарти життя місцевого населення. Наталія Яресько каже, що вона має такий досвід. Ті самі завдання вона виконувала на посаді міністра фінансів України з грудня 2014 по квітень 2016 року. Незважаючи на війну, Україна змогла об'єднати фінансову, монетарну та економічну стратегії для відновлення економіки країни після років недбалого управління. Я планую використати цей досвід в Пуерто-Рико та вірю в те, що злагоджена робота всіх зацікавлених сторін поверне Пуерто-Рико на шлях до економічної та фінансової стабільності.